Урочисте засідання першої сесії новообраної Івано-Франківської міської ради з нагоди складання присяги депутатами та складання присяги новообраного Івано-Франківського міського голови, обраних на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року, я, голова Івано-Франківської міської територіальної виборчої комісії Петрик Андрій Ярославович, оголошую відкритим. До новообраної Івано-Франківської міської ради прийшли три партії – «Свобода», «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Загалом 42 депутати. Івано-Франківська міська партійна організація «Всеукраїнського об'єднання «Свобода», за яку проголосували 40067 виборців, що у відсотковому еквіваленті складає 54,10%. Кількість депутатських мандатів, яку отримала дана організація політичної партії, складає 28 мандатів. Івано-Франківська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність», за яку на виборах до Івано-Франківської міської ради проголосувало 13231 виборець, що у відсотковому еквіваленті складає 17,86%. Кількість депутатських мандатів, яку отримала дана організація політичної партії, складає 10 депутатських мандатів. Наступною третьою політичною партією є Івано-Франківська обласна організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», за яку проголосувало 4166 виборців, що у відсотковому еквіваленті складає 5,62%. Кількість депутатських мандатів, яку отримала дана організація політичної партії, складає 4 депутатських мандата. Новообрані депутати склали присягу, яку зачитав найстарший депутат, 61-річний представник «Батьківщини» Стефан Магас. Присягаю на вірність Україні. Присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України. Виконувати обов'язки депутата в інтересах громади міста Івано-Франківська. Присягу громаді та народові України склав і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. У своїй промові очільник Івано-Франківська подякував виборцям та нагадав, наскільки виросло місто. А це означає, що зросла і відповідальність, і кількість роботи. Сьогодні розпочинаємо новий відрізок, новий етап нашої роботи. Дякую тим, хто залишився зі мною у команді. І вітаю нових людей у команді, які сьогодні будуть обрані. Роботи вистачить всім. Завдань багато. І наша головна ціль – консолідувати та об'єднати місто. Опісля міський голова вручив новообраним депутатам посвідчення та нагрудні знаки. Також обранці оголосили про утворення трьох депутатських фракцій – «Свобода», «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Заява про утворення депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській міській раді у складі 28 осіб. Голова фракції. Голова фракції Онуфрій Роман Михайлович. Повідомляємо про утворення депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність» в Івано-Франківській міській раді. До складу фракції увійшло 10 депутатів Івано-Франківської міської ради, що підтверджено особистими підписами. Одночасно повідомляємо, що рішенням фракції політичної партії «Європейська солідарність» головою обрано Петрича Олексія Юрійовича. У сесійній залі сформували тимчасову лічильну комісію та шляхом таємного голосування обрали секретаря міської ради. На цю посаду був лише один кандидат – Віктор Синишин. Нагадаємо, він був секретарем міськради і минулого скликання. Магас Стефан Дмитрович. Віктора Синишина підтримав 41 депутат. Один голос був проти кандидата. Колеги, дякую вам вдруге за таку високу довіру. Я все-таки сподіваюся, що наша робота буде плідна
буде конструктивна і разом ми в команді з міським головою зможемо зробити для розвитку нашої територіальної громади дуже багато. Також міський голова представив кандидатури на своїх заступників. Цього разу їх буде аж 10. Першою заступницею Руслана Марцінківа стала Вікторія Сусаніна. Підпорядкування якої буде фінансове управління, управління капітального будівництва, управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю, управління архітектури, дизайну та містобудівної діяльності, управління праці. Решта списку заступників виглядає так: Вікторія Дротянко, Олександр Левицький, Віталій Федорів, Руслан Гайда, Микола Вітенко, Тарас Полотайко, Петро Шкутяк, Михайло Смужак та Ігор Шевчук. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».